Так, появився новий подарочний код. Якраз код буде, кстати, дуже хороший тим, у кого ще немає нової приманки, либо якихось других приманок. Так, зараз по-быстрому введемо його. Подарочні коди. Так, десь я тут його скопірував, отак. Можете поставити на паузу і просто переписати. У англійських буквах я не спеціаліст, так що не буду бекать і мекать вам там по-англійському. Просто можете паузу поставити і написати. Ну і получаємо. Вуаля, золота пачка фортуни. В принципі, на халяву якраз буде саме то. Ну і забираємо. Давайте быстрее. Так, золотишко саме то, що надо, і по-быстрому відкриваємо. Яка янзирь, яка... Да. Ну, та нічого, і то хорошо, в принципі. Спасибо за предоставлену нам халявочку. Так. Все, ребят. Всім удачі.